Хочу ще раз привітатися з усіма учасниками студії. Напевно, кажуть, фізично не можу бути з вами, але повірте, у вашому товаристві я без великої приємності сьогодні провів цей вечір, до чого всіх запрошую, хто нас зараз дивиться. Ще раз доброго вечора. Насправді, ви абсолютно риторичне, Віталію, задали запитання стосовно скільки, тому що слово «скільки» – це немає, це питання не має відповіді. Рівно стільки, скільки треба буде, рівно стільки, скільки ми самі в собі не наростимо достатню кількість, назвемо це так, критичну масу отої броні громадянської, національної, патріотичної, яка буде унеможливити таку скупу. Ви правильно розпочали програму з такого маленького жесту, дуже демонстративного жесту від нашого продажного вовчого правосуддя в частині, власне, перейменування Бандери. Бо, як і я теж вважаю, якби війна йде дуже... Ну, ми ж живемо в 21 столітті. В 21 столітті війна йде не стільки за території, як формальні території, знаєте, з пограничними стовпами, вівчарками і маркованим кордоном. Війна йде саме за гуманітарний простір, який завжди ворог намагається накрити собою. І якщо держава, яка є в стані війни, а наголошую, прямих військових воїн в 21 столітті вже не буває, вони всі завжди гібридні. Тому що на допомогу зброї завжди приходить носій мови в чужій країні, завжди приходить ворожа окупантська культура, завжди приходить традиція того, хто колонізує. І це все такими кількома фронтами заходить в глибину якоїсь країни, яку ворог обирає собі в жертву. Тому для мене оце питання, в якому просторі ми живемо, це є відповіді на питання «скільки?». От рівно стільки, скільки ми свій власний простір, який, наголошую, вже 30 років, він є все ж таки державним, а не уявним, не зробимо його власне українським і власне своїм. Все це дуже просто. За тими словами, я дуже коротко скажу, за тими словами насправді криється значно глобальніші проблеми. Перше. Жертвами Росії, як всесвітнього терориста, країни непорозуміння, країна-бензоколонка, яка себе назвала якимось монстром, дуже проблемної для світу країни в 21 столітті, який веде себе абсолютно дико, нецивілізовано і, ну, в повному розумінні, терористично. Жертвами цієї країни ставали різні країни різного часу. Тричі менші країни, малесенькі країни з 3-4 мільйонами населення, це, зокрема, країни Балтії або постчервоні, соцтаборні країни, вони теж давали відсіч і могли дати відсіч. І в них не було по 40 мільйонів населення. Питання не в величині на карті світу, а питання в процентному відношенні, якщо хочете, здорової нації і 3 мільйони абсолютно сплочених, умовно кажучи, прибалтів, могли дати відсіч, ніж 40 мільйонів розмазаних, яких різниць, соотечественників і так далі. Тому я вважаю, що нам треба нарощувати оцей відсоткове відношення нормального, відповідального, проукраїнського, як це не дико звучить в Україні, громадянина, який буде давати відсіч, власне, своєю якістю. І мені здається, що це і є пряме завдання. Останнє, що я скажу в своєму, в цій відповіді на ваше запитання, бо час підтискає. Для мене все одно залишається ключовим питанням, дуже просте питання. Ви запитували про передову, про цей візит на передок, і Влад Якушев це теж вам відповів, абсолютно з ним солідарний. А насправді все це впирається в просте питання. Де зараз протікає фактична гуманітарна лінія фронту? І вона не зараз в зоні АТО. Я вважаю, що лінія фронту далеко в тилу. Лінія фронту зараз – Львівський пам'ятник Бандери. Лінія фронту зараз – Печатне Галицьке місто, де вийде якийсь ублюдок, якому 15 чи 18 років, і буде просто
таку ненависть до своєї власної країни, в якому воно шмаркати живе, демонструвати, що, повірте, нам вже довго буде волосся ставати дибки. Тому оце питання, де лінія фронту, я завжди би розділяв. У вас стоїть дуже жорстке запитання до глядачів, і зараз я на своєму екрані бачу дві цифри, 50 на 50. Яка війна більше загрожує? Інформаційна чи збройна? 50 на 50, кажуть наші глядачі. Це дуже правильна відповідь. Це і є разом 100%. Інформаційна, гуманітарна, ціннісна війна – це є половина російсько-української війни. І, можливо, з часом вона стане більшою половиною. Тому що ворог прекрасно знає, що атакуючи в лоб, атакуючи через кордон, вони не прорвуться через те, що в нас є українська незалежна жертовна армія. Але вони точно знають, що вони прорвуться в тилу, на башті, на Гречевську, на інших і різних локаціях дуже далеко в тилу, тому що там легше прорватися. Розумієте? Тому я би, власне, казав, що лінію фронту завжди кожна людина, яка живе в країні не просто як спостерігач, а співносій отого болю якогось, розумієте, якоїсь своєї внутрішньої відповідальності, кожна людина постійно собі повинна задавати, що лінія фронту йде по його конкретному життю. Далеко в тилу, далеко в Христа. І на це треба навчити так людину культури, щоб там і той опір. Тому що за зовнішній фронт, я дуже часто так кажу, я за зовнішній фронт, в принципі, як би це не так не звучало, може цинічно, я якби спокійний, тому що я знаю, що є в нас вже виросла критична маса дійсно жертовних людей, воїнів справжніх. І вони тримають цей фронт. Незважаючи на те, хто є головнокомандуючий, хто там стоїть. А от тиловий фронт, ми стаємо. В тиловому фронті ми поглинаємо. В тиловому фронті ми починаємо, як то кажуть, здавати свої позиції, і він для мене стає зараз номером один. Остап, я коротке уточнення, я перепрошую гостей, бо Остап зараз перше більше говорив, але от важливо про цей тиловий фронт ви сказали. Остап, а як ви гадаєте, ці події, які відбуваються останні два тижні, з одного боку закриття проросійських каналів, і потім історія з облиттям пам'ятника Бандери, і оці рішення окружного суду київського, вони на що більше діють? На те, що українці в тилу стають більш змобілізованими? Як ви гадаєте? Ну, ви знаєте, я сьогодні подивився соціологію ставлення, а в нас вперше саме сьогодні з'явилася соціологія ставлення до цього славнозвісного, епатажного рішення РНБО по закриттю цих медведчуківських каналів. І воно є абсолютно симптоматичним. 43 на 40. Ви уявіть собі, що на сьомому році війни суспільство майже пів на пів. 43 за, 40 проти. Досі розполовинено на тему, чи треба російським гнойним помийкам давати можливість вести пропагандистську роботу якраз в тилу, в країні, яка воює з Росією. Аж раптом 40% тих недумкуватих соотечественників досі вважають, знаєте, а може це помилка, а може це там наступ на якісь там свободи слова і так далі. Я постійно на цьому апелюю. Нас не ринкові, не мирні, незвичайні, рутинні, буденні умови. У нас ексклюзивна умова, обставина, яка називається війна. А вона умножує на нуль всі загравання з так званими якимись там речами, пов'язаними з великим пафосом щодо свободи, наступів і так далі. Тому оця цифра 43 на 40 – це вам відповідь на те, що робиться в тилу. Розумієте? І це, власне, є виклик для нас. І тому для мене завжди оця внутрішня боротьба за внутрішнє позиціонування народу в час війни – це є основне, на що має бути спрямовані всі зусилля українства – економічні, людські, освітні, політичні і так далі, і так далі. Тому от ви запитуєте, куди це більше можна зараховувати оцей крок. А це постійні процеси. Мені здається, що ми дуже сильно якби прив'язали два процеси один до одного. У нас однаково сильно
і однаково паралельно, це моя трактовка, розвиваються обидва процеси. В нас дуже стрімкими темпами нарощується те, що я називаю український сегмент, і він дійсно нарощується. І це найпрекрасніше, що взагалі я спостерігаю в своїй країні за останні роки. Це правда. Але паралельно з цим так само стрімко, так само сильно нарощується антиукраїнський наратив. Це два паралельні процеси, в які ми повинні просто розуміти. І от я виказав оцей другий процес максимально ламати, максимально йому пхати палиці в колеса. І, власне, це і я називаю отим внутрішнім фронтом. Так? Тому що внутрішній фронт зараз, мені здається, навіть більш стає важливим, бо, власне, через нього всі реванші відбуваються. І Бандера – це є перший крок. Завтра буде перегляд того самого рішення РНБО, і ніхто від того не застрахований. А післязавтра ще там щось вкинуть в Верховну Раду там з таких ціннісних питань, типу там мова, декомунізація, там чи ще. Тобто вони мають в своєму загашнику дуже багато таких козирів, які будуть підсилювати отой другий небезпечний процес, про який я казав. Оцей процес нарощення антиукраїнського, україноненависницького тренду. І, власне, тут повинні ми дуже це пильнувати, тому що у своїх бажаннях орієнтуватися лише на зовнішні загрози, ми вже прогавили внутрішнього колаборанта, і його зараз під шумок, я вважаю, треба і доцільно постійно ставити на місце.